Зіною Шмеленюк із тематикою «Сакральна спадщина Бойківщини», Східної Бойківщини. Розповість, це є доцент кафедри управління соціокультурною діяльністю факультету туризму Прикарпатського національного університету. Добрий день, учасники конференції. Щиро дякую за запрошення, особливо Світлані, тому що особисто запросила мене, ну і радий якраз бачити свої земляки, тому що я радий того, що вона родився більше, свої дитячі роки повів у цьому прекрасному селі. Ну і, звичайно, це моя рідна батьківщина, і хочеться декілька слів сказати про сакральну спадщину Бойківщини. Дійсно, вона є унікальною. У 2012 році в нас в Прикарпатському університеті був проект «Сакральна Бойківщина». І тоді доводилося об'їхати всі населені пункти трьох районів – це Богачанський, Рожнятинський і Долинський район. Ну і на свої очі побачити дійсно оцю спадщину Бойківщини. Я думаю, що з цим виданням ви знайомі, тому що ця книга є в кожній церкві, в кожній бувшій сільській раді. І я знаю, що три книги мали давати на населений пункт, і я думаю, що ви її бачили. І в цьому виданні ми якраз і намагалися, звичайно, в такому стисному форматі, але показати коротесеньку довідку і фотографії цієї спадщини. Ми маємо дійсно унікальні дерев'яну сакральну архітектуру цієї пам'ятки, здебільшого це 17-19 початок 20 століття, є і мурована сакральна архітектура, і монументальне мистецтво, яке збереглося у цих храмах. Звичайно, що говорити про сакральну спадщину, це можна цілий день і не вистачить, тому що кожен населений пункт має дійсно свою спадщину, і вони свою спадщину, я думаю, гордяться, тому що ми були свідками цього, наскільки люди дивляться за, особливо за те, що їм дали попередники, їхні предки. У своїй коротенькій доповіді я не буду говорити про все, тому що це окремі можуть бути окремі розвитки. Я б хотів тільки зупинитися на коротенькому такому екскурсійному маршруті, який намагався розробити по мурованих сакральних пам'ятках декількох зараз вже територіальних громад від Калуша до Ошова. Тобто такий екскурсійний маршрут і популяризація цього маршруту саме мурованими пам'ятками, тому що тут також є дійсно цікава пам'ятка, не тільки пам'ятка пам'ятки архітектури, а унікальні інтер'єри, які збереглися. Особливо взяти інтер'єри у Долинській церкві Святого Богородиці і в Калицькій церкві Архистратига Михаїла, це розписи наших славних мистецтвознавців Освітчука і Ковжина, які це розписи наших дійсно унікальних митців, які вони збереглися. Ну і початок, починаємо маршрут з міста Калуша. Перед вами слайд, це є з лівої сторони, це є церква Архистратига Михаїла. Вона була побудована у 1913 році відомим архітектором Василем Нагірним. Взагалі це є два були рідні брати, Євген і Василь Нагірний. До речі, вони залишили пласт, величезний пласт саме сакральної архітектури. Під їхніми проектами було побудовано більше як 100 церков по всій Галичині. Ну і деякі унікальні церкви, як муровані, так і дерев'яні, збереглися на теренах Бойківщини. І саме ця церква, вона побудована за їхнім проектом. Це одна з п'ятибанних церков, тому що переважно вони будували однобанні церкви, а це п'ятибанна унікальна церква. Ну і слід визначити, що дійсно інтер'єр найбільше, напевне, слугує, тому що знову ж повторюється, розписи виконані Ковжином і Осельчуком.
Зараз нещодавно були проведені реставраційні роботи в 2018 році, вони були завершені. І саме художники, вони свої роботи виконували в різноманітних таких мистецьких стилях. Тут можна побачити і бароко, і ренесанс, це і рококо, це переважно рослинні орнаменти, які видно в іконостасі, в п'ятиярусному іконостасі, і особливо в бічних літерах. Ну і також в описах цієї церкви. Дійсно цікава, унікальна церква. Ну, на жаль, чомусь, наприклад, по ню, звичайно, ми знаємо добре, але на загал всієї України оця пам'ятка дуже про ню мало знають, і треба поширювати більше, напевно, інформацію давати про одну з таку цікавих пам'яток архітектури і монументального мистецтва у цій пам'ятці. Будь ласка, наступний слайд. Ну і в Калуші ще є цікавий костел. Це костел Святого Валентина. Ну, напевно, що він більш вже відомий костел, тому що про цей костел знають поводята. Не тільки в нашому краї, а всій Україні. І вони намагаються приїхати якраз сюди, коли вони відчаються, тому що вони в цьому бачать якийсь захист Святого Валентина. Це є, здається, єдина або такі дві церкви є в Україні. Ну, треба ще точно подивитися. Але оця пам'ятка архітектури в 40-х роках 18 століття прекрасно збереглася, і вона побудована, ну, в такому стилі, як я тоді був такий характерний, неоготика. Ну, наступне – це долина. Так, ви вже впізнаєте. Знову ж таки, дві цікаві пам'ятки сакральної архітектури. Це церква Різдва Пресвятої Богородиці з лівої сторони. Також п'ятибанна, це є дві п'ятибанні церкви, побудовані нагірними. Так, ну і вона почала спорудитися ще в 1896 році, а повністю була побудована у 1906 році. Що цікаво, що церква якраз освячувалася митрополитом Шептицьким, Андреєм Шептицьким, саме у цьому році. Так, і вона вже в радянський період, це була православна церква, а вже з 1989 року вона знову ж таки була передана греко-католицькій громаді. На території церкви нещодавно був спорожений пам'ятник відомому також релігійному діячу Любомиру Любочиському, який народився також у долині. І знову ж таки унікальні розписи малярів кожного Йосипчука, які збиралися до сьогоднішнього дня. Іконостас триярусний у цій церкві. Ну і з правої сторони, у старій долині, це є костел Різдва також Богородиці, це також пам'ятка архітектури 40-х років 19 століття, також прекрасна пам'ятка, яка також прикрашає славну долину. Ну і на завершення коротесенького такого маршруту, це є у нас такий Маріїнський центр, Полонницький центр Гошів. Знову ж, нещодавно ми святкували свято Преображення Господнього, Спаса, як нас говорить. Ну і саме на це свято найбільше з'їжджається у Гошів, тому що це є праздник у Гошеві. Ну і звичайно, що всі хочуть поклонитися Божій Матері, судотворній іконі, яка є дійсно шанована не тільки в нас, на Бойківщині, не тільки в Україні, а в різних куточках світу. На жаль, у нас оригінал образу втрачений, а в нас є найдавніша копія. Я ще згадую листи до мого діда 70-х років,
мій дідо Сметанян з Ошова, це мамин тато, і його один з друзів, який ще в міжвоєнний період емігрував до Сполучених Штатів Америки, писав: «Ти знаєш, Михайле, де наш образ знаходиться? Він в Бразилії». Я не знаю, чи то правда, що в Бразилії, але він таке написав у листі своєму другу Михайлу. Гошів не тільки полонницький центр, але зараз тут і відбувається відоме свято. Нещодавно започатковані унікальне свято цієї дзвонарського і крильоної музики. Я був два рази на цьому святкуванні. Ну, найбільше мені сподобалося на першому цьому святі, цьому форуму, дійсно, коли дзвони і коли корельон лунає ще на Ясній Горі, це, розумієте, це щось незвичайне. Це, напевно, чути не тільки у Гошеві, а, напевно, чути і на всій Україні, як звучається мелодія майстрів цього мистецтва. Ну, це такий коротесенький, такий один штрих, як потрібно, я думаю, на майбутньому посилювати нашу сакральну спадщину Бойківщини. Це може бути декілька, десятки таких унікальних маршрутів може бути. Я думаю, що громади, голови громад і ініціативи цих громад дійсно будуть на це звертати увагу, щоб показати свою унікальну спадщину. Дякую за увагу. Скажіть, будь ласка, чи є з вами, от ви маєте таку співпрацю з священниками єпархії Івано-Франківських, чи є православної, чи греко-католицької церкви? Бо я знаю такі приклади, що от до старої пам'ятки 18 століття церкви поставили пластикові двері. Розумієте, я плакати хочу, як це бачу, і це таке, так, ну... Це є проблема для всіх. Чи ви можете їм от на них якось пояснити? Ні, ми пояснювали всім священникам. Тому що це є пам'ятка архітектури. Пам'ятку архітектури не можна видозмінювати, тому що це є зміна всього. Там буде пам'ятник. І я знаю десятки таких церков дерев'яних 18-19 століття, які оббиті пластиком. Та навіть взяти і божняті, ще, ну, церква на ну, так, ну, це непопустимо, так, непопустимо не тільки для церкови, а для всієї спадщини. Хочу запитатися вас, чи ви займаєтеся взагалі вивченням історії якихось конкретних церкв старовинних? Ну, конкретно якоїсь пам'ятки, ну, в загальному так більше займаюся, так. Мене в даному випадку цікавить, чи ви можете сказати, є якась зараз методика визначення віку деревини старовинної церкви, тої, яка вже існує, не нового дерева, яке зараз? Ну, наприклад, можна почитати дуже цікаву унікальну монографію Ярослава Тараса. Він там більш детально в своїй монографії описав, як збирали матеріал для побудови церкви, який матеріал, як будували. Там дійсно є чітка методика побудови церкви. Ярослав Тарас. Так. Ось, це є фундаментальна монографія. Ну, можна взяти ще, так, ще інших дослідників, які займалися дослідженням церков ще початку 20-го століття, вони також торкалися і цими питаннями. А зараз взагалі існують якісь центри, який міг би, якого можна запросити і визначити вік деревини на церкві? Ну, я, чесно, не знаю, чи є такі церкви, центри, які дійсно визначені. Я думаю, що зараз немає того, щоб... Ні, центри то є, вони визначають, так, визначають. Ну, але чи точно вони можуть визначити, якого це періоду, вони десь можуть якусь робити похідку, мені здається, так. Ось.
Дякуємо. Тарас Зіновійович Подоляков. У нас з часом трошки вже подгадяє, і регламент не вкладається.